Тим часом в Північній Кореї у розпалі сезон на лижному курорті, який 4 роки тому офіційно відкрив Кім Чен Ин. Тут кілометри трас, дика природа, розкішний готель і майже немає туристів. Чому ніхто не поспішає до новозбудованого курорту, знають наші кореспонденти. Це рай для будь-якого гірського лижника. Рівні, широкі, порожні траси. У багатьох країнах Європи про таке можна лише мріяти. Але не тут, не у Північній Кореї. На курорті Масік є 9 довгих трас. І лише одна черга на дитячому підйомнику, бо переважна більшість туристів – початківці. Я спочатку дуже нервувалася. Кілька разів падала, але зараз же впевнено стою на своїх двох без інструктора. Відчуваю, що в боргу перед керівництвом нашої країни. І особисто перед лідером Кім Чен Ином, який збудував такий чудовий курорт. Це дітище Кім Чен Ин запустив 4 роки тому. За офіційною статистикою, сюди щороку приїздять 70 тисяч відвідувачів. Але на перший погляд тут набагато менше людей, ніж рапортує влада. Наш великий правитель мав неабияку мужність інвестувати у такий проект. Звісно, в Україні чимало регіонів, які потребують інвестицій, а люди заслуговують дедалі більших розваг. Утім, гірськолижний спорт так і залишається хобі для північних корейців. Навряд чи місцеві спортсмени виступатимуть на зимовій олімпіаді, яка наступного року відбудеться у Південній Кореї. Але великих мрій люди не полишили. Я гадаю, у лижників Північної Кореї велике майбутнє. Чому б ні, коли наша партія збудувала такий чудовий курорт? Гадаю, дуже скоро до нас прийде успіх. Кім Чен Ин вчився у Швейцарії і, мабуть, саме тому вирішив відтворити у себе вдома гірський курорт. Але чи сягне він рівня Давоса та Гріндевальда – велике питання. Оксана Кондіренко, новини, телеканал Інтер.